Червоні лінії перетнули тоталітарні Росія і КНДР. Війна, яка вийшла за межі Європи. Північно-корейські солдати вже в Росії, частина з них на Курщині. За даними нашої розвідки, КНДР перекинула у Росію до 13 тисяч своїх військових і 500 офіцерів. Корейці навчають на 5 полігонах на сході Росії. Особовий склад, одягають у російську форму, видають російські документи і включають у склад мотострілецьких бригад. Корейських солдатів перекидають літаком з Владивостока на захід Росії, а далі на Курщину. Відомо про прибуття 5 тисяч північно-корейських вояків. Росія також готує підсилення своїх проріділих бригад на Донеччині поповненням з КНДР. США, які довго не помічали перекидання вояків з КНДР до Росії, і Європа традиційно стурбовані і поки що ніяк не відреагували практично на появу чужих на полі бою. Як це може змінити хід війни, дізнавався Віталій Афанасієнко. Спочатку він стверджував, що у 2014-му не було перекидань російських військ у Крим, а то просто якісь зелені чоловічки. Тепер, після підписання договору про стратегічне партнерство між Росією та КНДР, міжнародний злочинець Путін виправдовується, що ніяких корейців до війни не долучає. Але факти – вперта штука. Одразу з'являються супутникові знімки від розвідки Південної Кореї, датовані 18 жовтня. На них вказується точна геолокація розміщення північно-корейських солдатів на одному із військових об'єктів Росії, а пізніше і саме відеопідтвердження. Ось нове підкріплення. Їх переодягнули у форму російської армії, і поки генсек ООН ручкався із Путіним на саміті БРІКС у Казані, тією ж частиною Росії на війну з Україною переправляють північно-корейські війська. Діють приховано на цивільних вантажівках. Ось одне із перехоплень нашої розвідки, яке чітко доводить, що вони вже рухаються Росією у бік фронту. Якийсь КАМАЗ затримала комендатура на трасі Курськ-Воронеж. Зараз, почекай, мені вже заступник написав, що там вже вирішили питання. Все, твій, так? Так, питання вирішили. Він допомагає БМПшникам корейців перевозити. Ага, а чого без БРки? Ясно. Ладно, то таке. Ну все, розберемося. Це не є якісь виключно найманці, так, які там приїхали чи яких висмикнули. Тобто мова йде про те, що Північна Корея, як держава, яка підписала з Росією договір відповідний про взаємну допомогу, здійснює на виконання цього договору певні дії, а саме відправляє своїх військових для участі у бойових діях. Те, що Росія втягує у війну не лише так званих найманців-добровольців із інших країн, а вже офіційно, свідчить про те, що їхні громадяни бояться їхати вмирати в Україну навіть за великі гроші, запропоновані за контракт. Адже своїх людей їм, як показала війна, точно не шкода. Водночас поки що не зрозуміло, скільки саме КНДРівського війська приїде в Україну. Йдеться нібито про кількість 13 тисяч. Поки що перші 3 тисячі прибувають на війну. За попередньою інформацією, вони воюватимуть у Курській області. В будь-якому разі для ЗСУ це додаткове навантаження на фронті. На це вже відреагувала влада Південної Кореї. Уряд закликає до негайного виведення північно-корейських військ. Якщо нинішня військова співпраця між Північною Кореєю та Росією триватиме, ми не будемо терпіти це. Ми будемо діяти рішуче, разом із міжнародною спільнотою. Але в кожній медалі є дві сторони, і зворотна може зіграти нам на руку. Південна Корея – один із найбільших постачальників зброї у світі. Влада Південної Кореї обмовилася, що може порушити свої принципи не давати зброю країнам, що воюють, натякаючи на допомогу нам зброєю і, можливо, навіть військовими. Південна Корея має доволі розвинений оборонно-промисловий комплекс. Вони виробляють снаряди, боєприпаси, інші види озброєнь. У них є аналоги ракет «Атакам» з південно-корейського виробництва. І друге, коли ми говоримо про інструкторів, радників, вони теж, звичайно, з Південної Кореї можуть з'явитися в Україні. Згодом перекидання кількатисячного війська КНДР на фронт до України підтвердив і генсек НАТО. Війська Північної Кореї залучені в Курській області, що саме собою показує нам значну ескалацію. Марк Рютте назвав це загрозою для Тихоокеанської та для євроатлантичної безпеки і закликав і Росію, і КНДР негайно припинити. Союзники вже розмірковують на дзеркальну відповідь. На цьому інформаційному фоні їм, як ніколи, треба швидко приймати рішення і, зрештою, дозволити нашій армії бити по ворогу далекобійною зброєю на території Росії. Адже ракетам усе одно, кого перетворювати на попіл мобілізованого росіянина чи переодягнутого у їхню форму північно-корейського найманця.
Віталій Фанасьєнко, Ігор Сірий, Спецкор, Марафон, Єдині новини. Отже, підсумовуючи вище сказано, наскільки це добре навчена і організована армія Північної Кореї, оці вояки, які їдуть воювати в Україну? Ну, стосовно дисципліни, тут точно можна не хвилюватися, тому що режим Чучхе – це дуже деспотичний режим, і вони направляють за різними оцінками саме в першу чергу бійців сил спеціальних операцій. Це угрупування 200 тисяч північно-корейської армії, жодна країна світу не має такого великого угрупування. Але, тобто, рівень бойової підготовки, він, звісно ж, краще, ніж у сухопутних сил, але реальний ми зможемо побачити лише в боях. Вони дуже круті, і ми бачили сотні роликів пропагандистських, але по мірками самої Північної Кореї. По-перше, були факти, коли їх зараз перекидають саме на Курщину, використовуючи переважно цивільний транспорт, що вони продовжують намагатися тікати, їх потім ловить Розгвардія, вже десь зафіксовано близько 50 таких випадків. Крім того, родини цих бідолах, по-іншому не скажеш, вони є своєрідними заручниками у режиму Кім Чен Іна, і тобто здача в полон або боягузтво на полі бою, їх одразу попередили, що з родинами може відповідно бути розправа. Північна Корея не воювала з 1953 року, вона тоді встояла лише завдяки підтримці Совєтського Союзу і Китайської Народної Республіки. Тому, власне, направлення ось цього контингенту за задумом їхнього вождя і має дати північно-корейській армії новий бойовий досвід. Як він для них завершиться, покаже лише час. Чи зможуть вони переламати хід війни, наприклад, на тій самій Курщині і на сході України, якщо достатня кількість прибуде до війська російського? Я думаю, можливість подальшого збільшення контингенту, якщо ми зараз говоримо про 13 тисяч, який поступово буде кидатися в бій, то ці сили не переломлять. Тому що Російська Федерація в цьому році в найкращі місяці рекрутувала 70 тисяч новобранців, зараз їх темпи впали до 18-20 тисяч. Відповідно, 13-тисячний контингент ситуацію не переломить. Якщо буде неуспішна ця акція Москви і Пхеньяну, то, можливо, і навіть буде призупинена ця співпраця. Але в цьому моменті часу ці сили точно не стануть якоюсь зламом для нас. Це однозначно посилення, це погіршення ситуації. Ми воюємо меншими силами, але не можна сказати, враховуючи, що йде ще період злагодження, що 13 тисяч одномоментно з'являться на лінії фронту. Тому говорити про якийсь стратегічний перелом поки що точно зарано. А скажіть, будь ласка, чи варто нам очікувати якусь допомогу від Південної Кореї чи занепокоєння? Я думаю, що зараз, враховуючи, що буде обмін делегаціями, тобто і до Сеула, і до Києва, де будуть проведені відповідні консультації, я думаю, що ми точно можемо розраховувати на північно-корейських інструкторів, хоча, по суті, це розвідники, яким цікаво отримати цю інформацію, як же в реальних бойових умовах поводить себе північно-корейська армія. А щодо розблокування саме військової допомоги, я думаю, також це абсолютно можливий варіант, тому що північно-корейське ВПК конкурує з західним і на всю лінійку озброєння, яку надають західні союзники, він точно має свої аналоги. Це і танки, і САУ, і реактивні системи.